Вітаємо вас. Це програма «Роби бізнес». До речі, мені здається, що наша програма чи не єдина, в якій ми можемо безкінечну кількість разів називати ваш бренд, вашу компанію. І це безкоштовно, і все для вас. Ми починаємо. Президент з народу підкорює Голлівуд, а Стерлі та Білуга – український ринок. Як зустріли Гаррі Поттера в українському оперному театрі та з яким шампанським зустрічати Вогняного півня? Достали все эти мудаки вот здесь, понимаешь? Теперь, сука, они заставляют детей будки ваши, строить. Это видео вмить стало хитом у мережі интернет. Хотя тебе, красный. Саме так творці студії «Квартал 95» вирішили розпочати піар-акцію свого нового проекту. Історія про вчителя, який абсолютно випадково став президентом, підкорила серця українських глядачів. Лише в Україні серіал подивилося майже 20 мільйонів. І це чи не кожен другий. Зробимо пару фото для удостоверення президента. Поливатися не треба. Прекрасно. Історія створення самої ідеї проєкту почалася ще у 2014 році, коли російські серіали почали забороняти в Україні. Тоді на вітчизняних телеканалах з'явилася потреба у нових, якісних, власних серіалах. Так і почалась історія створення проєкту «Слуга народу». Простий чоловік став руководителем государства. Це такий Ганді, Деголь, не знаю, там, Робін Гуд, який от... Настал у руля. Мы задались мыслью, что бы было, если бы простой человек стал бы президентом. Как бы он вел себя на месте, на этой должности, что бы он делал, как бы он, чем бы руководствовался. Подачу сюжету у проекта убрали дуже оригинально. Голобородько – это персонаж обычный человек. Без знания истории мы будем наступать на одни и те же грабли. И поэтому это учитель истории, поэтому он знает историю, знает много примеров, и поэтому к нему приходят эти явления в виде исторических персонажей, которые на самом деле являются его мыслями. Дело глаголишь, боярин, что за смерть без мучений? Подойди-ка, мил человек. Автори серіалу робили ставку на політичну сатиру. Батек Філіп, Пашрон Константин, Пеге, Хубло. Ви знаєте, кстати, хто такі носить? А хто? Путін. Путін, Хубло? Да. То ли это комедия в чистом виде, то ли это сатира в чистом виде, то ли это драма в чистом виде. И вот только собрав все вместе, все в монтаже, увидели, что это что-то новое. А что-то новое обречено на самом деле на успех. Якісна картинка, красиві локації, гарний сюжет та найголовніше – масштабність проєкту. Задоволення не з дешевих навіть в Україні. Вартість зйомок одного епізоду серіалу обходиться у майже 90 тисяч доларів, що для українського кінотелевиробництва – чималі гроші. Але грошей на зйомку не жалкували. В даному випадку тут у нас, так як будуть всі художники, вони прекрасно розуміють, ну так, не заробляємо, але з ними буде не стидно. І результат приголомшив усіх. Вперше в історії українського телебачення на український телепродукт звернули увагу не абихто, а справжні американські кіновиробники. Компанія 20-сторіччя Fox домовилася з «Кварталом» про продаж формату «Слуга народу». Автори серіалу вже встигли пофантазувати над тим, як американці адаптують серіал на свій лад. Да, учитель истории школы мексиканского происхождения вырывается в Белый дом. Та не встигли кварталівці оговтатись від однієї радості, яка їх ощасливила ще однією. Американська інтернет-платформа Netflix запропонувала 95-му розмістити серіал на своїй платформі. Тепер історію про президента Голобородька побачать ще майже 50 мільйонів іноземних глядачів. Звісно ж, англійським перекладом. Я прошу прощення, я не готов. Після такого колосального успіху творці серіалу взялися за створення другої частини. Вже восени 2017-го глядачі побачать продовження історії президента.
мы никогда не заканчиваем его усовершенствовать. За сутки до сценария, до съемок переписываем сцены, и во время съемок переписываем сцены. Поэтому однозначно, тот сценарий, который мы напишем для сериала, он в том виде, в котором мы его напишем, никогда не выйдет на экран. А поки серіал у режимі зйомок. 95-й квартал вирішив під ялинку усім українцям покласти фільм «Слуга народу 2». Повнометражка тільки-но стартувала у прокаті. Друзі, вчора відбулася довгоочікувана прем'єра стрічки «Слуга народу», і команда «Робий бізнес», звичайно, не могла оминути можливості поспілкуватися з людиною, котра є перше – автором ідеї, друге – режисером, третє – продюсером, четверте – сценаристом, ну і ще багато ким саме в цьому проєкті. Олексій Кирющенко сьогодні разом з нами. Доброго дня. Я по образованию артист. Як ви за такий короткий термін спромоглися зробити повнометражний фільм? Ми знімали за це время кіно і серіал. Це, з одної сторони, сложно, з другої сторони, дали дополнительні можливості, тому що мені дуже було багато матеріалу, з якого можна було смонтувати це кіно. Угу. Кіно всього було, у нас кіно йде 1:40. Угу. А матеріалу для кіно було більше, ніж 2.5 години. Куди ви плануєте ще показувати цю стрічку? На які країни? Ну, во-первых, хто заінтересується, може бути, кіно також заінтересується той же там, Netflix, или той же Fox, или там буде розмова о продажі формату. Які ваші прогнози стосовно розвитку українського кіно найближчим часом? В кіно головне три речі, говорять. Це 3D. Деньги, деньги і ще раз деньги. Поэтому вот і все. Такі прогнози, коли така економіка. На які теми ви б порадили молодим сценаристам звернути увагу, які були б вам цікаві? Нові. Другі. Не політичні. Мені подобаються комедії з ізиском, трагікомедії. Це ідеальний, дуже мощний, невероятно складний формат і жанр. Трагікомедія, да, коли сміх замикається где-то в горлі і смерть до сліз. Хочу побажати вам дуже таких пристойних, жирних касових зборів. Ну і подальших творчих звершень. Да, ну дай Бог бути живим. Да. Найдорожчий делікатес в світі. Чорна ікра – 5 тисяч євро за кілограм, якщо ви купуєте її в Монако. В декілька разів дешевше коштуватиме вам ікра вітчизняного виробництва. Так, ви не помилились, в Україні також виробляють чорну ікру надзвичайної якості, яку потім ті ж самі французи купують і продають за тисячі доларів у своїх ресторанах. Як з нуля побудувати ікорний бізнес на мільйони євро? Зараз розкажемо і покажемо. А, почки зайчі вірчені. Голови щучки з чесноком, ікра чорна, красна, да, заморська ікра, баклажанна. В радянські часи чорна ікра була серед делікатесів, але доступних. Кіло осетрової коштувало 14 рублів. Сьогодні ж 100 грамів – кілька сотень доларів. І це переважно контрабанда. Бесарабський ринок – мекка чорної ікри. Банки з делікатесом тут на різний смак та гаманець. Це 100 доларів 100 грам. 100 доларів 100 грам. Теж можна купити на розвіз її. А ще чорна. Саме в таких бляшанках возять контрабандну ікру, каже Антон Яременко. Це теж от з Росії контрабас. Ну, це як би офіційна фірма, але завезена вона сюди нелегально. А кто-то завозит легально? Немцы. Та икра, которая из Германии сюда приезжает, она стоит очень дорого. И действительно, в супермаркетах за 50 граммов немецкой икры треба заплатить понад 2300 гривень. Наш експерт не з фіскальної служби чи з комітету боротьби з контрабандою. Антон – екс-журналіст, а нині – один з власників ікорної фірми. Є дефіцит чорної ікри в Європі. Ми об этом знали. Во Франции, вот, например, дефицит по чорній ікрі на сьогоднішній день около 9 тонн. Це акваферма під Києвом. Тут вирощують осетр, стерлядь та білугу. Этот метод вирощування, який от ми зараз видим, це відкритий метод.
садковый. То есть этот позитив в том, что рыба находится в условиях, максимально приближенных к живой природе. З однієї такої рибини можна отримати до 10 кілограмів чорної ікри. Але бізнес цей невигідний, зізнаються власники. У білуги ікра з'являється через 20 років, а у осетра – через 8. Антон та батько у свій бізнес вклали 800 тисяч доларів, сімейні заощадження та гроші від продажу будинку. Фірма вже працює 6-й рік. Кажуть, сьогодні ще не вийшли в нуль. Я думаю, нам потрібно ще года 3-4. Ну, 10 років цей бізнес окупається. Добувати чорну ікру можна двома способами. Перший – цінну рибу не вбивають, а доять. І вона через рік знову може дати ікру. Але така ікра не зерниста, плівочка дуже тонка. Другий – розпорюють рибі черево і дістають язик з делікатесом. Саме так виготовляють ікру в компанії Яременків. Ікра настояща, зі всіми необхідними вітамінами, які там, і прочими мікроелементами. То западні наші партнери заінтересовані в покупці. Зараз компанія переїжджає в сучасний новий цех. Працювати тут без спеціальної форми не можна. Перевдягають і нас. Тут всі робітники виглядають як в операційній. З етичних міркувань показувати, як вбивають рибу, ми не будемо. Після того, як ікру дістали, її відправляють в спеціальну стерильну камеру. Тут кварцеві лампи і під ними ікра має стояти десь 3 хвилини. Далі ікру солять. Вбиваються всякі мікроби. І в той цех попадає вже чисто, без мікробів. Там відбувається промивка, засолка. Чорну ікру продають через інтернет та супермаркети. Ціна значно менша за імпортну, за 100 грам від 1600 гривень. Зізнаються, серед їх клієнтів є й високопосадовці. Клієнти – це люди, з якими я лично працюю, яким я об'ясняю, що таке контрабас і що таке наша ікра. Ну, в чому різниця? Від розмаїття страв з морських продуктів в столичних ресторанах розбігаються очі. Тут і устриці, і восьминоги, але чорної ікри в меню немає. К сожалению, сейчас ее нет, только потому что, скажем так, люди не сильно хотят ее кушать, потому что деньги все считают. Сподіватися, що собівартість чорної ікри знизиться, себе обманювати. Тож краще побажаємо, щоб у новому році кожен українець на святковому столі мав баночку чорної ікри. Цей бізнес можна було б назвати навіть вишуканим, якщо б не його складність. 12, а можливо і 15 років кропіткої праці, нереальні мільйонні інвестиції, і тільки потім, можливо, ви можете сподіватись на перші прибутки. Антон Яременко, директор ікорного дому «Вестерн», сьогодні у нас в гостях. Мій ранок починається з того, що я випиваю стакан води і філіжанку кави. Більше за все я люблю життя. Моє улюблене місто – це Барселона. Моя мрія – бути здоровим та багатим. Моє хобі – яхтинг. Сенс роботи – отримувати задоволення від того, що ти робиш. У вас вдома ікра чорна присутствує постійно на столі? Ні. Чому? Ну, того, що сапожник без сапог. Тобто ви не можете себе дозволити, або ви її не любите? Я під час виробництва настільки багато її куштую, тому що я перевіряю кожну партію трошки, буквально, щоб вона була за сіллю нормальною, за якістю, за смаком, що мені просто не хочеться. І скільки в середньому на київському ринку можна придбати ікру? Я вам скажу так, ціна середня на дуже якісну сировину зараз від 700 до 1000 доларів за товар. Якщо це білуга, це від 1,5 до 2,5. Ну, а от який обсяг інвестицій потрібен для того, щоб запустити подібного роду бізнес? Ну, мільйон доларів – це для початку, для того, щоб зробити базу. Ну, і якщо 12-15 років треба чекати, то скільки мільйонів треба вкласти? Дивіться, у нас просто ми дійшли навіть до того, що ми зробили свій міні-такий цех з виробництва корму. Є дуже велика польська фірма, яка робить корм для всієї Європи. Ми в неї купляли корм. Потім ми зрозуміли, що для України поляки роблять гірший корм. Реально. Та сама упаковка, та сама ціна, але корм інший. Там має бути 70% риби і 30% там сої, а в них навпаки. Ну, риба починає хворіти, риба не росте.
нам довелося робити власний міні-такий заводик виробництва корму. Тобто у нас зараз цикл повністю, ми все робимо самі. Ми маємо побажати вам тільки успіхів. Це дуже цікавий бізнес. Антоне, ну тоді я пропоную напередодні новорічних свят, і більше, що сьогодні католицьке Різдво, випити за те, аби у вас були виключно великі, багатомільйонні і європейські контракти, щоб знали, що найсмачніша ікра. І гарні клієнти, як ми з Кароліною. Так, ми обов'язково замовимо. З Різдво минулого року. Навзаєм. Бачу, у вас сьогодні романтичний настрій. Ну так, звичайно, музика. Зіграйте нам заповажінки, будь ласка. Справжня музика на каналі 2 плюс 2. Його сцена, вулиця, аудиторія, звичайні перехожі. За час можна заробити 200 гривень. Юрій за фахом дитячий психолог. Опанував гру на саксофоні лише кілька років тому. Ні академічного, ні школьного, ні музикальної школи. Тобто це самообучення. Зізнається, виступає на вулицях рідко і не заради грошей. Це таке чисте творчество, чисте вдохновення. Та мрія, одного дня він зазнає слави, може, і більшої за Чарлі Паркера, одного з найкращих джазових саксофоністів в світі. Поки одні мріють, інші втілюють в життя. Ще 2 роки тому про них ніхто нічого не знав. А вже сьогодні вони проводять саундчек не де інде, а на головній театральній сцені. Lord of the Sound – симфонічний оркестр, де 40 музик віртуозно грають кінохіти. Як не странно, в такі тяжкі роки для країни, в такий тяжкий період, у нас родилась така успішна ідея. В їх арсеналі понад 500 саундтреків із світового кіно. Музика, вона как бы сопровождает фильм, но на самом деле на нее мало кто обращает внимание. Мы попытались поднять ее на поверхность и дать зрителю то, что ему еще ни один оркестр не давал. Сьогодні хлопці та дівчата грають одразу 2 концерти. Давайте зробимо акцент на кожній фразі. Зважаючи на те, що зараз Україна переживає складні економічні часи, у залі ніде яблуку впасти. Мультимедіа, світло, хор та вокалісти. Сьогодні виступи оркестру більше схожі на справжнє шоу. Донести до людей музику і в такому амплуа, щоб вона була доступна всім. І всі це розуміли, і всі цим наслаждались. Музиканти з аншлагами підкорили всі обласні центри України. Тепер чим чекують до Європи. І вже після Нового року українців чекає Польща, Німеччина, Чехія.
З продюсером найбільш гастролюючого оркестру нашої країни Андрієм Новатровим будемо говорити впродовж наступних кількох хвилин про музику як бізнес. Доброго дня. Добрий день. Моє хобі – футбол. Свободний день я провожу з сім'єю. Мені хотілося б зіграти в Венській опері. Мой секрет успеха – трудолюбие. Я вважаю себе щасливим чоловіком. Андрію, я так розумію, що ідея створення самого оркестру належить не на 100% вам. Спочатку я прийшов в театр і довге час з ними працював як організатор спектаклів і гастрольних заходів. При цьому в театрі існував оркестр. В дальнішому возникла ідея розвивати оркестр. Ідея була моя, мене підтримували дирижери. Як обстоять справи з головною, я сподіваюся, проблемою – це авторські права. Як оказалось, після першого концерту, це 2.5 роки назад, ми дійсно мали смілість не заплатити авторське право на першому нашому концерті. Ми просто не знали, як це авторське право працює. І буквально через неділю-дві нам прийшов такий пакет. Там була повістка в суд. Тоді назвіть, будь ласка, найдорожчий трек з тих, котрі ви грали. Ну, такого поняття нет. Займається в збор від ціни проданих білетів. Тобто це не фіксована ціна? Вона залежить від того, на яку суму ви продали білет. А якою має бути ціна на квиток, аби Lords of Sound почувалися впевнено? Ціни колебаються від 150 до 800 гривень. І яка середня, якщо не секрет, зарплата вашого учасника? От 500 до 1000 гривень за концерт. А який з концертів запам'ятався найбільше? Мене удивив концерт в Національній опері України. На концерті пройшла драка. На вашому концерті? Наверно, так. Та мелодія, яка звучала з популярного бойовика «П'ятий елемент». Якщо треба представити, скажімо так, на такому рівні вже більш офіційному Україну, що б ви зіграли? Саме мощна і востребована програма у нас – це концерт по трьом композиторам. Це Еніо Моріконе, Джон Вільямс і Ханс Циммер. Я бажаю вам багато концертів, самих статусних майданчиків, концерт-холів. Дякую. Кароліно, за сценарієм в цій програмі у нас з тобою дуель. Це чудово, Олександре. Так, і ти в мене стріляєш з шампанського, а я в тебе з маркеру, з пейнтболу, тому що сила пострілу в них має бути однакова. Ну, давай перевіримо, але чур я стріляю першою. Добре. Повертайся. А ти будеш стріляти мені в спину? Як завжди роблять ці жінки, добре? Ну, тримайся. Ой! Боже, вбити чоловіка за допомогою одного невинного пострілу з пляшки шампанського. Про це далі в нашому сюжеті. Від червоного до білого, від сухого до солодкого. Все про бульбашки у вині. Київський завод шампанських вин дарує людям п'янку на солоду ще з 1954 року. І вже майже 10 років входить у групу німецької компанії Henkel & Co. Зараз ми знаходимося у цеху приймання виноматеріалів. Саме тут починається весь процес нашого продукту. На завод привозять вже готове вино, з якого потім і роблять шампанське України. Ми отримуємо виноматеріал з винних господарств України, які знаходяться переважно в південних областях. В цих осередках не зберігається, тільки після ретельної перевірки ми отримуємо дозвіл або заборону. А затверджена сировина відправляється на ексклюзивне очищення. А це апарат електродіаліз, він звільняє вино від різноманітних осадів. Він відбувається перед процесом шампанізації. Шампанізація, простою мовою, це коли у вині з'являються бульбашки. Та кротофори, вони з'єднані послідовно, і путем переміщення вина, вместе з дрожжами, з лікером, происходит постепенное брожение, и на выходе мы имеем готовый продукт шампанское. Процесс занимает не менее 20 дней. Проте элитным вважається пляшковий спосіб шампанізації. Саме таким методом виготовили найдорожче шампанське у світі під назвою «Смак діамантів», вартість якого майже 2 мільйони доларів. Сама пляшка декорована білим золотом та 19-каратним діамантом.
Українське шампанське значно дешевше. Ціна стартує від 70 гривень. Лінійка продукції від українського виробника до Європи чимала. На експорт у нас іде торговельна марка української. Вона називається, а також Кримштерм, Золота Балка, Хальптрокен. Але експортоване шампанське відрізняється. Наявність підвищеної кількості сірки. А це, в принципі, впливає на смак, на аромат. Це така різниця, яка буде відчутна нашому споживачу. За рік на підприємстві виробляють понад 15 мільйонів пляшок. Перед Новим роком производиться фактично половина годового об'єму. Пити шампанське люблять усі, а от відкривати далеко не кожен. Звернулись ви по адресу. Об'ясню, чому. У мене два глаза, ноба на місці, у мене всі зуби, всі на місці. Значить, я вмію відкривати шампанське. У звичайній манері жартує шоумен Артем Гагарін. Дуже просто. Все, ну, для початку самий простий момент – це от іщемо от такий пиптик, да? Витяг, ищем вот так. И вот так спокойненько, вот так по кругу. Вот. Вот этот момент лучше никуда не торопиться. Вот, вот лучше по чуть-чуть. И очень сильные руки нужны. Судя по тому, как идет пробка, оно взболталось. А вам надо бух или не надо бух? Не надо. Не надо бух, да? Открыли? Вот. У меня для вас есть тоже особое задание. Чтобы шампанское не выдохлось, можете его, ну, обратно закрыть, пожалуйста. Нереально. Реально, реально, попробуйте. Ну что ж, а пока мы пытаемся закрыть шампанское, хотелось бы поздравить всех с Новым годом. Это был женщина. Это был Артем Гагарин. Давайте. С Новым годом. С Новым роком вас! Є у нашої столиці, а відтак цілому усієї України, своя гастрономічна візитка. І це, друзі, не сало, це шампанське. Про цей шляхетний напій, без якого не обходиться жодне святкування, будемо говорити сьогодні з Поліною Романською, яка є маркетинг-директором Київського заводу шампанських вин. Доброго дня, Поліна. Добрий день. Шампанское брют, сладкое, полусладкое, полусухое. Какое вы бы выбрали для себя? Я, конечно, выбираю брют. Но если ориентироваться на вкусы украинцев, то они предпочитают больше полусладкие и сладкие вина. Я так правильно понимаю, что полусладкое, сладкое вино – это отходы от производства нормального шампанского, которое добавляется спирт и сахар и продается любителям вкусненького? Изначально все шампанское, которое мы производим, оно становится брютом после процесса шампанизации, который оно проходит. После этого мы уже, скажем так, делаем его слаще, менее слаще, более слаще, в зависимости от того, как предпочитает его пить наш потребитель. Сейчас я вас поймаю. А почему тогда сладкое шампанское стоит дороже, чем не сладкое? Неправда. В одной цене. Пройшла декомунізація, мы все про это знаем. И навіть назва советского шампанского, вона змінилася на яке? Советовское шампанское. После того, как это сталося, насколько выросли, чи навпаки впали продажи шампанского советовского? Ну, незважаючи на то, что эта назва была досить суперечно сприйнята, але ж продажи цієї самой марки, вони зросли. На той рік, коли відбулася зміна минулого року, вони зросли на 40%. Экспортируется ли вино Киевского завода шампанских вин в ближнее зарубежье? Сколько оно стоит в Европе? В Европе в районе 7 евро. Если вы хотите, если украинец наш хочет ощутить приблизительно тот продукт, который уходит в Германию, можно попробовать марку «Наш Киев красное» полусладкое. В принципе, где-то вот оно будет очень похоже. Сколько вы на рік выпиваете шампанского? Вы особисто? Десь одну на тиждень точно, мабуть. Я майже кожен вечер... Трошки. Яка вас чудова робота. Ви так смачно розповідали про дегустацію, що наш Олександр, дивіться, вже встиг наповнити келихи вашим київським шампанським. І зараз ми, так само як Поліна, почнемо святкувати Новий рік. А що там залишилось? Якихось там 5 днів. З Новим роком. Я його п'ю кожен день, і в мене кожен день як Новий рік. Чого і вам бажаємо. Цілий рік ми робили для вас програму «Роби бізнес». Але ми не будемо зупинятися і робитимемо бізнес разом з вами наступного року. Історії успішних українців продовжуються. Дивіться, нас буде цікаво.